Мы находимся в прекрасном городе Василькове, на улице Грушевского, 6, где смотрим реагирование службы охраны «Аквилон». После поступления тревоги на данную охранную структуру никто так и не приехал. После чего, после тревоги поступил звонок персоналу, где спросили, все ли у них в порядке. И так до сих пор мы ждем уже 20 минут, никто так и не приехал. Доброго дня. Ми журналісти, ведемо службове розслідування стосовно охоронної діяльності. А ви на хочемо з вами поспілкуватися? Як це не комустування? На комустуванні. Такому, як люди. Наш керівник. Ми б хотіли з вами поспілкуватися, задати вам декілька питань. Прошу, охоронну діяльність. Сергій Володимирович, заступник директора охоронної фірми «Аквилон», так? Знаходиться в місті Васильків, Грушевського, 9. Давайте перше питання, з якого ми хотіли вас почати. Відбір кандидатів у вас як проводиться на роботу? На даній посаді. Відбір кандидатів проводиться згідно ліцензійних умов. Ну, ви як проводите? От віковий... От як в ліцензійних умовах написано, так і проводимо. До якого Давайте віку, далі. До якого віку у вас тут проводиться на відбір? До віку у нас встановлений законодавством України. Добре. А то, що на виклик ваші працівники даної сфери вийшли без ніякої амуніції, це нічого не Що ви впливає? маєте в виду? Без бронежилета, без спецзасобів, які потрібно. На виклик вони прибули не по сигналу тривоги, а прибули по дзвонку, що ви сюди приїхали. Що-то знімати. Так. На Сірію зрівняємо. На Сірію? Ну, Так. у вас є люди спортивної зовнішності, які займають призові місця? Призовий, виступають? а навіщо вам призові місця? Навіщо, при чому тут спорт? Це взагалі- При чому спорт до охорони? Людина має бути спортивною статурою для того, щоб потрібно захистити об'єкт, який ви охороняєте. Ну, от як? Ми співпрацюємо з фірмою Сірію. Ви співпрацюєте сьогодні? Да. Поступив сигнал тривоги. Так. Поступив сигнал тривоги у Києві з об'єкта, на який виїжджає фірма Сірія. Тобто у вас є в Києві об'єкти, Да. на який об'єкт дзвонять там, ну не дай Боже, що сталося там. Ви дзвоните Сіріус і Сіріус Да. їде замість Да. вас. А ви їм просите, чи якось у вас договір там укладений? Ну, звичайно, договор. Тобто людина заключає з вами договір, але ви виклики передаєте на Сіріус, так? Звичайно, А в Києві а ви не знаєте. А в Києві у вас немає нарядів, так? Немає, а ви не знаєте. Я зрозумів. Ну, а по спортивному питанню хоча б, ну, людина має бути... Спортивне питання – це до Федерації спорту, які вони там займаються. У нас є хто футболіст, хто борець, там, хто це не до роботи це відношення ніяке немає. До роботи це якраз таки має стосовно питання, тому що люди повинні бути відповідно сильні, фізичного розвитку, розумієте? Ну, я ж не можу там сказати, різні ситуації бувають. Буває такий алкоголік, що він п'яний боксер, да? А справитися потрібно з ним, правильно? От як люди будуть пенсійного віку, вже так будуть справлятися з ним. Для цього у них є відповідні інструкції, що вони А що потрібно робити в даній ситуації? От, наприклад, наведіть, будь ласка, приклад. Я вам не буду Ну, яка наводити. ситуація з вашого Я вам не життєвого буду досвіду? наводити приклади, тому що це, будемо говорити, служебна інформація. Службова інформація, так? Да. А, ну, Службова це- інформація.